Ну, а тепер перейдемо до справ і до, на жаль, не таких веселих справ. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, гостя розмовної студії. Тетяна, вітаю. Вітаю, Вадим. Як кажу, коли про невеселі справи не маю, не вас маю на увазі, а цю найрезонантнішу справу Ігоря Гринкевича, якого підозрюють у дачі хабаря і в розкраданні і наживанні на Збройних силах України більш ніж на 1 мільярд гривень. Поки що це те, про що йде мова в розслідуванні. Вчора стало відомо, що арештували майно, яке належить компаніям, і самому Ігорю Гринкевичу. Хочеться зрозуміти, є ясність, а яке саме нерухоме майно, бо рухоме теж там арештували автівки якісь елітні. Про яке майно йдеться? Вадиме, я думаю, що коли ми говоримо про це кримінальне провадження, я нагадаю, що щодо фірм і самої сім'ї, про які прізвище якої ви згадали, тому вийде про 2 кримінальних провадження. Одне кримінальне провадження – це за фактом дачі хабаря одному із керівників Головного слідчого управління Державного бюро розслідувань. І тут я би хотіла звернути увагу, що людина почувала себе настільки вседозволеною, що їй можна все. І, в принципі, не думала, що пропонуючи хабар одному із керівників в правоохоронній структурі, вона може за це понести відповідальність, тобто відчуття безкарності, що вони просто принесли $500 000. А от візьми для того, щоб вирішити мої справи. Вони готівкою хотіли це віддати? Так, готівкою. Просто готівкою $500 000. Це кілька сумок. Одному із керівників Головного слідчого управління правоохоронної структури ДБР. Тобто... Мені просто це вражає, вибачте, я переб'ю, але просто ми тут збираємо 150 тисяч машин поремонтувати, гривень. І дуже вдячні всім, хто дає, а людина просто приносить $500 000 готівкою хабаря. Для того, щоб вирішити свої справи, для того, щоб надалі продовжувати обманювати державу, для того, щоб надалі продовжувати заробляти і на кому? На армії. Тобто ми з вами бачимо і алогічність, і аморальність. Чому алогічність? Тому що, коли ви говорили про арештоване майно, я думаю, що буквально за декілька днів Державне бюро розслідувань повністю надасть список усього арештованого майна. Це і елітні автівки, і земельні ділянки, і, відповідно, квартири. Тобто все те, що, увага, набуто за останніх 2 роки, тобто в умовах воєнного стану. Люди скуповлюють це майно, розраховують жити в вільній, незалежній Україні і водночас обкрадають армію, яка захищає ту саму країну. Хочу уточнити, тобто арештоване майно куплене за останні 2 роки? Так. Так. Ось в цьому я й наголошую, що це аморально і алогічно. І це, от, власне, недоброякісний одяг і білизна для Збройних сил України, яка мала постачатися за рахунок, вони отримували тендери, відповідно, від Міністерства оборони, ось ці от фірми. Це інше кримінальне провадження. І в цьому кримінальному провадженні, от якби за фактом ось цих недоброякісного одягу, ми з вами почуємо ще також деталі, коли слідство буде готове надати їх, ми обов'язково з вами зустрінемося і обговоримо. Безпосередньо. Пані Тетяно, але коли ми говоримо про цю справу і підозру Ігорю Гринкевичу, він виступає отакою особою, на якій все сходиться. Мовляв, ось негідник такий обкрадав Збройні Сили. Але він не міг би це робити, якби не мав напарників у самій системі Збройних Сил і в Міністерстві оборони. Неможливо просто з вулиці прийти, виграти тендери, тоді не постачати, чи постачати недоброякісні товари. Тобто мусить бути хтось всередині самої системи держави. Ну і хто йому в цьому допомагав? Що з цього приводу каже слідство? Слідство говорить, що наразі, поки підозрюваний в дачі хабаря, пропозиції дачі хабаря, перебуває в СІЗО, до речі, там теж цікава ситуація. Ви знаєте, що він може заплатити, якщо я не помиляюся, 429 мільйонів гривень і вийти під заставу. Але він цього не робить, перебуває під арештом, зокрема. Але коли ми говоримо про тендери і про те, що люди, хтось в Міністерстві оборони робив замовлення для цих фірм, які, до речі, будівельні фірми, вони не мали ні відповідних потужностей, жодних причин для того, щоб зберігати і виготовляти саме одяг для Збройних сил України і білизну. То перевіряються, зокрема, і ті, хто робив такі замовлення цим фірмам, і ті, хто приймав такі замовлення, зокрема, уже як готовий варіант, тому що ми знаємо, що були в деяких... В тендерах були затримки 3-5 місяців, відповідно. І міністерство і колишні, і теперішні також перевіряються. І ще один яскравий приклад, коли ми говоримо з вами про маніпуляції і про оборудки, пов'язані з забезпеченням армії і з Міністерством оборони. Пам'ятаєте, минулого року
його екс-заступник міністр оборони отримав підозру в перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України і також начальник департаменту забезпечення на той момент. Їх двоє. Я, з вашого дозволу, ще до цієї теми вернуся, тому що це попередня серія цього, на жаль, серіалу з розкраданням грошей на Збройних силах України. Повертаючись до Ігоря Гринкевича, ви сказали, що 429 мільйонів застави, і він може вийти, якщо внесе, але не вносить, і фраза ваша звучала, він її не вносить, зрозуміло, чому. А чому? Тому що для того, щоб внести заставу, відповідно, потрібно показати, звідки у тебе ці гроші. Тобто показати, що вони є законно заробленими. Але ми бачимо з прикладу інших кримінальних проваджень, коли люди мають велику заставу, вони подають апеляцію, і ця застава зменшується, зменшується. Наприклад, пан Князевич, колишній очільник Верховного суду, він теж постійно зменшується, його розмір застави, бо він подає апеляції. Тут же ж теж можливо зменшувати, зменшувати, а потім знайдеться хтось, хто внесе за нього ці гроші. Ви знаєте, Вадиме, я пропоную нам з вами декілька днів зачекати, тому що ми говоримо про як мінімум два кримінальних провадження, в якому фігурує один і той самий львівський бізнесмен Хабар. А інше кримінальне провадження, яке пов'язане саме з недоброякісним постачанням недоброякісного одягу для Збройних сил України. Я нагадую, що там замовлення було, передзамовлення було зроблено з повною предоплатою, якщо не помиляюся, на 1,5 мільярда гривень. І наразі слідство говорить про те, що близько 1 мільярда, от якби з цих півтора, це збитки, які були завдані державі. Тобто ми з вами розуміємо, і ДБР особливо хоче подякувати і суспільству, і медіа для того, що ви контролюєте це кримінальне провадження, а це означає, що ми постійно будемо давати оновлену інформацію до того, як просуваються ці справи. Тоді, щоб завершити цю частину, скільки максимально світить, якщо буде доведено в суді провину Ігоря Гринкевича за цими двома кримінальними провадженнями? Якщо ми говоримо з вами про пропозицію хабаря, то це до 8 років позбавлення волі. А ось, зокрема, ті махінації з армією, то я думаю, що десь до 12 років позбавлення волі. Але я вам пропоную нам трішки зачекати, я тоді точно зможу сказати і роки кримінального кодексу, і що ще інкримінує цьому львівському бізнесмену, який був одним із найбільших постачальників Міністерства оборони з початку повномасштабного вторгнення. Ми плануємо вдалі впродовж нашого ефіру ще мати зв'язок з одним із заступників міністра оборони і теж цю справу висвітлимо, але тепер дізнаємося позицію самого Міноборони. Але на продовження, ви вже частково згадали, колишній заступник Міноборони і начальник одного з департаментів міністерства, яких підозрюють у розтраті 950 мільйонів. Там, Вадиме, історія, там це кримінальні провадження, де одна підозра – це перешкоджання законній діяльності, стаття Збройних сил України, і інша стаття – це розтрата майна, дійсно. Але все це пов'язано із закупівлею і 100% предоплатою, як виявилося, недоброякісної амуніції, або іншими словами, юридичними термінами – це звичайно речей індивідуального захисту. Тобто ми з вами говоримо про бронежилети, зокрема, так. І тому, коли в одній підозрі, це йде мова про суму 1 мільярд гривень, до кінця січня 2024 року слідство завершує розслідування, відкриє матеріали цієї справи в стороні захисту для ознайомлення, зокрема, і тоді обвинувальний акт буде передано до суду. Два інших кримінальних провадження, тобто в процесі розслідування, виявлялися ще додаткові факти. Один факт – розтрата майна на 250 мільйонів, інший факт – уже на початку 2024 року – розтрата майна на 950 мільйонів гривень. Тобто, виходить, ці екс-заступник міністра і колишній начальник департаменту постачань, за постачання, які вони отримують додаткові підозри, і розслідування триває. Ну, сподіваємося, що коли обвинувальні акти з усіма доказами і фактами потраплять до суду, суд винесе справедливий вирок, а це до 15 років позбавлення, позбутися волі можна. Ну, так, просто суд не відразу це робить. І, чесно кажучи, я так почую, що до кінця січня ми матимемо можливість подивитися всі результати розслідування, воно буде відкрите. Мене, чесно кажучи, просто вражає мільярд на засобах індивідуального захисту, фактично на бронежилетах. 1,5 мільярда приблизно було перераховано, це передоплата, на одяг, білизну. Що доходить до Збройних сил?
Я розумію, що це не стільки питання до вас, але ДБР взагалі має відповідь, як постачають всі ці необхідні речі нашим захисникам, коли от крадуть в таких обсягах? Пробують красти, принаймні. Так, на жаль, в умовах воєнного стану, от спочатку 22-го року, з 24 лютого, слідство говорить про те, що важче стало виявляти, тому що це потрібно у будь-якому разі отримати доступ до документів чи перевірки. А ми з вами розуміємо, що зараз будь-яка перевірка може сприйматися як, наприклад, тиск чи спробу дискредитації того чи іншого органу, чи тієї чи іншої людини. Ну, ми живемо в інформаційному світлі, де, в принципі, шило в мішку не сховаєш, і будь-який рух, який би не робився там правоохоронцями, він буде відстежуватися суспільством. І це дуже добре, що є такий контроль. Але ось такі от нюанси з доступом до документів, зі свідками, які готові, наприклад, свідчити або показати факти, і для того, щоб зібрати ці документи і цю інформацію, потрібно більше часу. Дійсно запитують, а що було, чому не з 22-го року, от спочатку, коли почалися тільки спроби заробляти на закупках для Збройних сил України. А ДБР, наскільки мені відомо, систематично відстежує ці процеси. І, власне, коли назбирується доказова база, тоді оголошується підозра не якомусь примарній особі, а конкретній людині, яка мала дотичність до тих чи інших оборудок, пов'язаних зі Збройними силами чи з Міністерством оборони. Ще якісь великі справи по зловживанні і розкраданні в Збройних силах щось є? Вадиме, чесно вам скажу, особисто мені хотілося б, щоб цього взагалі не було. Тому що ми з вами спочатку говорили, що люди, які заробляють там, чи колишні військові скуповують віли в Іспанії і в Україні скуповують майно, значить, люди розраховують жити в нашій країні, в незалежній Україні. Ні, що віла в Іспанії, то розраховує, напевно, в Іспанії так, доживати. Так, в Іспанії. Але ті, хто скуповують, ми, до речі, коли ДБР оприлюднив список арештованого майна, зокрема, львівського бізнесмена, ми з вами побачимо, що чимало майна скуплено саме в Україні. Тобто на щось ну, це свідчить про рівень довіри до Збройних сил, принаймні. Дякую, Тетяно. У нас, на жаль, вичерпується час. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, була гостею розмовної студії.